Санкції під ялинку. Мінфін Сполучених Штатів Америки пояснює важливість рестрикцій, тобто обмежень проти РФ, що з'явилися напередодні Різдва. Вони мають вдарити по російському військово-промисловому комплексу, а точніше по тим посередникам, хто допомагав Москві робити закупівлі для оборонної галузі. Детальніше розкаже наш спецкор у Сполучених Штатах Дмитро Анупченко. Під новий рік логічно підбити підсумки. І станом на зараз проти Росії вже запровадили безпрецедентну рекордну кількість санкцій. Так-так, навіть відома точна кількість. До початку повномасштабного вторгнення їх було 2695. Здебільшого це рестрикції кримські і донецькі, ну а з початку Великої війни санкції проти Москви вже запровадили ще 16077. І подивіться, а ось які країни найбільш активні. Першість у Сполучених Штатів, далі Канада, і на третьому місці, на диво, Швейцарія, ну і на четвертому – Великобританія. Якщо подивитися на структуру, то більше санкцій індивідуальних, тобто проти конкретних росіян, але у чорних списках і 169 кораблів, і 102 літака, і 4344. Красива цифра. Обмеження проти Росії в цілому. Ну і під кінець року в цьому переліку з'явилися нові рестрикції. Мінфін США роз'яснює, що спрямовані вони проти посередників, що допомагали російському ВПК скуповувати заборонені товари і технології. Американське фінансове відомство з'ясувало, що Москва знайшла шляхи їх отримувати в обхід санкцій. Це верстати, виробниче обладнання, матеріали для напівпровідників, пов'язаної з ними електроніку. Ну і запровадити відкриті рестрикції вирішили, тобто провели так звані червоні лінії. Попередили, що будь-які іноземні фінансові організації можуть підпасти під санкції за проведення або сприяння будь-якій значній угоді чи послугам для російського ВПК. Написано так же, процитую, каратимуть за продаж і або поставки Росії критичної продукції прямо чи посередковано. Ну і таким чином рестрикції б'ють не по конкретних компаніях, бо завжди можна змінити назву, перереєструватися і працювати собі далі. А зачищається цілий сектор посередницької діяльності. Робиться це на випередження. Перелік заборонених товарів довгий, я не буду його зачитувати, але американська влада роз'яснює, що такі поставки мають вирішальне значення для продовження Росією війни. Зокрема, давали Кремлю можливість виробляти сучасну високоточну зброю. Ну і що ще неймовірно важливо. Указ Байдена, яким ці санкції запровадили, передбачає можливість рестрикцій і проти банків та фінансових структур, через які оформлюються якраз угоди із сірими посередниками. І це мотивуватиме навіть невеличкі іноземні банки, через які проходять платежі, самим посилювати контроль, самим не пропускати гроші за підозрілими угодами. Адже якщо це побачить Мінфін США, буде штраф чи буде навіть банкрутство, якщо Штати показово когось відлучать від своєї фінансової системи. І цей крок адміністрації Байдена показує, для санкційного тиску ще є і можливості, і простір, і у 2024-му ті рестрикції тільки продовжуватимуть. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».